2017 рік в Україні проголошено роком Української революції 1917-1921 років. Поштовхом до початку Української революції стала лютнева революція в Російській імперії. В Україні утворився альтернативний центр влади – Українська Центральна Рада, що стала представницьким органом українських демократичних сил і очолила Національну демократичну революцію в Україні. У період 1917-1921 років Україна пережила різні форми національної державності – Українська Народна Республіка, Українська держава, Західноукраїнська Народна Республіка. Але державну незалежність втримати не змогла. Однак, не досягши своєї мети, Українська революція започаткувала процес формування модерної політичної нації та відродила традицію української державності. Шановні присутні! Урочисте зібрання з нагоди 100-річчя початку Української революції та створення Української Центральної Ради оголошується відкритим. Слава Україні! 100 років назад, як і сьогодні, продовжується боротьба української нації за свою волю і незалежність. Так співпало, що вже майже 100 років ми боремося за нашу незалежність з нашим так званим сусідом – Російською імперією. Сьогодні, як і 100 років назад, ми також переживаємо той період, коли під час військової агресії наші внутрішні, так би мовити, союзники говорять, що нам потрібно домовлятися з якимись там іншими союзними силами, а також просто йти на поступки агресору. І тоді, як і сьогодні, видно, що це ні до чого не призводить. Це призводить лише до поразки. Як казала Леся Українка, що той, кого визволять, ті ж і поневолять, а той, хто визволиться, буде вільним сам. Слава Україні! 1917 рік. Їм випала нагода підняти зброю за власну державу – Українську Народну Республіку. Та ціною власного життя вибороти незалежність рідного краю. І сьогодні на сході України борці боронять цілісність та незалежність нашої батьківщини. Ми утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, дорога громадо, дорогі во Христі браття і сестри, сьогодні я би хотів звернути увагу, що як і в 17-му році люди, які хотіли мати незалежну українську державу, вони казали, що повинна бути незалежна і церква українська. Так само і в сьогоднішній день
Якщо ми не будемо мати єдину українську православну церкву, на жаль, ще дуже важко буде нам здобути нашу незалежну українську державу. Тож хочеться, щоб ми єдналися, дорогі, і, як каже святіший патріарх Філарет, де є правда, там є Господь Бог. То живіть з правдою, з любов'ю і з Божим милосердям. І хай Боже благословіння буде над нами повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Україні! Ми можемо пишатися і гордитися, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. Боже, поможи розкрити сили, що своє творіння ти заклав, щоб у справах виростали крила, щоб я долі іншої не знав. Не шукав я іншої дороги, ніж служити людям і тобі, щоб здолав усі життя пороги і ставав сильнішим в боротьбі. Right.